Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Політика.UA». Говорити ми будемо про парламентську дипломатію і міжнародні перспективи України. Гість нашого ефіру – народний депутат України, представник фракції «Народного фронту» Віктор Романюк. Я вітаю вас в нашій студії. Ну, сьогодні ми будемо говорити про парламентську дипломатію, все більше про Бразилію. А чому? Тому що ви є співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Федеративною Республікою Бразилії. І нещодавно делегація українських парламентарів побувала у Бразилії. Тому ми підсумуємо результати такого візиту. Я так розумію, що вдалося окреслити низку перспектив для України. Ну, насправді, я вам скажу відверто, що це за останні півтора року це третій мій візит до Бразилії. Кожний візит він був присвячений тій чи іншій тематиці. Оцей візит був присвячений тематиці розвитку біотехнологій. Визначено, що цікаво Україні, що цікаво Бразилії, і визначено конкретні напрямки співпраці. Ну, давайте конкретніше про ці конкретні напрямки. Тобто, в рамках цього візиту саме тематично стосувалося біотехнологій. Чому саме біотехнології? Тому що це цікаво сьогодні Україні. Ну, насправді, я вам скажу відверто, про Латинську Америку можна дуже багато говорити і розповідати. Вони дуже схожі на нас. Ментально, система управління, світогляд, тобто в них ті самі проблеми схожі, як у нас, абсолютно правильно. Я можу це констатувати, тому що я з ними працюю вже більше 10 років. Але вони на процесі цієї еволюції, вони постійно знаходять якісь варіанти вирішення власних проблем і досить успішно. Не треба забувати, що Бразилія в 92-му році почала процес приватизації аналогічно з Україною. Тобто ми були в якихось там 20-25 років назад практично на однакових стартових позиціях. Але вони пішли далі? Абсолютно так. В них навіть приватизація, коли починалась, у нас була 16-та економіка в світі, мені здається, в них 13-та чи 14-та. Тобто ми були практично на одних штабелях. Тобто стартували ми приблизно з однакових умов? Абсолютно правильно. Ну, але що за диво таке в Бразилії, чому їм вдалося все-таки пришвидшити оці темпи прогресу? Дуже просто. І чому не вдалося Україні? Бізнес-модель розвитку держави. Бізнес-модель розвитку, основа державної політики – це розвиток підприємництва і національної буржуазії. 70% валового національного продукту Бразилії сьогодні формують малий і середній бізнес. От і все, відповідь очевидна. Тобто там зовсім інші ставки і акценти розставили? Абсолютно правильно, так. Тобто Бразилія останнім часом теж стикнулася з тими проблемами, яким стикається Україна протягом останніх 20 років. Попередній президент Ділма і Лула почав цю практику. Вони почали масово дотувати бідні прошарки населення. Це завдало величезної шкоди економіки країни. Зараз вони відходять від цієї практики і знову повертаються до прагматичного здорового підходу. Ну, дивіться, що вдалося Бразилії, чому? І чому не вдалося Україні? Ми зовсім обрали не той шлях, а Бразилія обрала саме ставки на малий і середній бізнес. У нас це якось загальмувалося на певний період? Давайте розділимо окремо. Якщо стосується біотехнології, Бразилія сьогодні вирощує практично всю продукцію. Це продукція ГМО, так звана. Тобто, саме тематичний останнього візиту. Так. Угу. Тобто, якщо говорити про конкретика, то це Бразилія, от в даному випадку, в плані підприємництва, вони визнали, що біотехнології – це дуже важливо для економіки. Чому? Тому що це гроші. Це експортна виручка. Сьогодні Бразилія за рахунок сільського господарства формує 40% експортної виручки. Це забезпечує 182 мільярда надходжень до бюджету Бразилії. Тобто практично і тут ми схожі. Аграрна країна Бразилія, аграрна країна Україна, але там зробили ставки саме на біотехнологію для підвищення урожайності. Так. Головна загроза України була, є і залишається, це популізм. Це стара пострадянська номенклатура, яка декларує цінності, які нічого не мають спільного ні з майбутнім, не з минулим. Тобто вони закликають такі, оці всі декламації, які існують в Україні, вони існують тільки в уяві цих політиків. Насправді світ побудований на зовсім інших цінностях і формується навколо інших пріоритетів. Тобто задача яка? Держава має, будь-яка держава, вона бореться за ринки, вона бореться за бізнес. Чому? Тому що це достаток, це формування національної буржуазії. І це потуга держави, розумієте? Це те, що називається валовий національний продукт. От і все. А за ринки ми поки що боремося на рівні документів і прагнень окремих. Десь так, так. У нас, розумієте, вся державна політика, вона десь в площині декларацій. А насправді вона має полягати в такому досить прагматичному, жорстокому лобіюванні власних інтересів. Ні більше, не менше. Готуючись до студії, я дещо проглянула деякі матеріали. Я так розумію, що вдалося їм досягнути це, що вони зробили певну ставку в економічному розвитку саме на науку. Тобто те, що робила наука, те, що вони розробляли, вони застосовували одразу. Ні, трошки не так. Дивіться, я вам скажу об'єктивно. Бразилія, Україна...
в плані науково-технічного розвитку ми, відверто вам скажу, в спадок Радянського Союзу досить отримали досить хорошу школу, і ми на штабель вишили. Та ми попереду планети всієї, якщо говорити про науку і науковців, особливо про біотехнології. Я б так не декларував би, знаючи, я в багатьох країнах працював, тому я об'єктивно це все оцінюю. І кваліфікацію наших працівників, і їхня мотивація працювати, це я далекий від цієї думки. Я інше хотів сказати. Тобто Бразилія зробила дуже просто. Є основні виробники, грубо кажучи, сільхозпродукції на планеті Земля. Там. Це, як правило, американські, європейські великі компанії, транснаціональні. Вони просто створили для них умови, щоб вони могли заходити на ринок Бразилії, вирощувати, продавати свою продукцію до Китаю, до Японії, до країн Євросоюзу. От і все. Ми намагаємося створити якусь свою модель, яка закінчується тим, що ми не отримуємо, тобто ми втрачаємо в реальних грошах. Тобто, якщо ми створюємо ту модель, яка не може працювати, а ми сьогодні створили в сфері, власне кажучи, біотехнологій, модель, яка жодна компанія в світу не зареєструвала жодного генномодифікованого продукту в Україні, жодного не зареєструвала. Хоча, наприклад, тієї ж сої в Україні нелегально вирощується близько 60% на хвилиночку. В Бразилії соя вирощується десь порядка 90-98%, це генномодифікована соя. Тобто в нас створився імідж про те, що це шкідливо для здоров'я. Такі, ну, знову ж таки, це політика. Хоча це ще не доведено. Абсолютно правильно. Це все політиканство, це все маніпуляція свідомістю. Як правило, помітьте, оці всі меседжі розкручують не люди компетентні, а, як правило, ті, хто причетні до які хватаються за телебачення і хочуть зробити на цьому власний імідж. Не, абсолютно не обґрунтовано. Якщо ви запросите в студію грубо кажучи, ті, хто відповідає за сільське господарство, вони можуть дискутувати на будь-яку тему, починаючи, не знаю, там біотехнології в Австралії, закінчуючи тими ж самими біотехнологіями, наприклад, в Аргентині. Ну, а по суті, вони не знають нічого. Тобто це, ну, з точки зору логіки, це говорить про те, що люди абсолютно некомпетентні, вони просто несуть нісенітницю і травлять на цей нісенітницю наш народ. От і все. Чому кажу про науку? Насправді, наукові розробки, які сьогодні є на рівні українських вчених, вони досить прогресивні. Єдине, що їх не бачать і не застосовують. От не встановилося такої практики. Від ідеї до застосування у нас поки що цей механізм не бізнес працює. Бізнес немає, держави немає бізнесу. Ну, тому що потрібно це якимось чином переводити в гроші і запускати в виробництво. Абсолютно у нас правильно. Такого немає. На жаль, насправді ми запускаємо той радянський механізм, який дає уже збій і зовсім може зупинитися. Він не працює і не може працювати. Це нам всім чітко потрібно усвідомлювати. Ми цепляємося за минуле, втрачаючи майбутнє. Логіка речей дуже проста. Бразильці, вони об'єктивно оцінили ці всі моменти. Якщо вони відправили в Бразилії свого президента відставку, вони ж відправили президента відставку, тому що вона займалась популізмом. Уявіть, якби у нас, грубо кажучи, політика популіста відправили в відставку тільки за те, що він давав людям гроші. Ну, це абсурд в українських реаліях, а там це працює. Тобто ви зараз наголошуєте на те, що популізм заважає розвиватись в Україні сьогодні? Що... Це головна загроза. Це головна загроза нашої незалежності. Це популізм. Це головна... І політики популісти. Це головна загроза, це головний виклик і нашої незалежності, нашої безпеці і нашому майбутньому. А що з цим робити, якщо в основному українська політика зараз будується на популізмі? Ну, принаймні, люди... Ну, традиції такі, ну, принаймні, інших поки що ми не маємо. Слухайте, дивіться, що стосується мене, я як депутат-мажоритарщик, я приїжджаю на округ і розповідаю людям, що їх чекає за рік, два, три, п'ять в країні. От все, об'єктивно розповідаю. Тому що, ну, я відчуваю відповідальність перед громадою. А шкода популізму в тому, що вони видають бажане за дійсне. Абсолютно правильно. І від тих великих очікувань, які сьогодні в суспільстві є, не отримуючи результату, напевно, ми і маємо саме те, що ту ситуацію, абсолютно, яка сьогодні. Так. Люди, розумієте, основа благополуччя будь-якого суспільства – це наполеглива щоденна праця. Якщо ми не будемо громадянам доносити точку зору, що люди добрі, нам потрібно зранку до вечора наполегливо працювати. Бажано в сфері бізнесу, бажано в сфері підприємництва, щоб створювати додатковий продукт. Я думаю, що не обов'язково їхати в Бразилію за тим, щоб зрозуміти, що популізм і яка його шкода сьогодні в Україні. Але повертаючись саме до того, до Бразилії, я так розумію, що була певна перерва навіть в стосунках міжнародних між Україною і Бразилією. Три роки. Тобто ми не мали якихось зв'язків, ми не мали відносин, ми не мали економічних можливостей. Ну, насправді, я вам скажу, Україна реалізує в Бразилії два науково-технічних проєкти. Вже починаючи, Алькантару ми реалізуємо з 2003 року, Індар ми реалізуємо з 2005 року. В Алькантара коштувала українським платникам податкам порядка 600 мільйонів доларів. Це один із найдорогіших космічних проєктів на планеті. Який сьогодні там продовжує здійснюватися? Чи було б це таки перерва сьогодні, була? Ні. Сьогодні є указ президента Бразилії про призупинення проєкту.
От. Питання в тому, як, які висновки ми зробили як українці, які реалізували цей проєкт, і кого притягнути до відповідальності. Я вам відверто скажу, в Бразилії по цьому факту до в'язниці потрапило 8 чоловік. Отримали відразні сроки терміну від 10 до 20 до 20. Останні півтора року я написав на адміністрацію президента, на кабінет міністру біля 30 звернень з приводу того, що наведіть хлопці елементарний порядок в цих питаннях. Ніхто нічого не робить. Тому що система адміністративного управління, як модель управління в державі, вона не сьогодні не вирішує абсолютно ніяких задач. Тобто це все, розумієте, така імітація ілюзії про те, що є апарат і він на щось впливає. Він тільки ділить гроші, він якісь важливих державних рішень не приймає. Зараз відбувається процес децентралізації. Ми зараз багато говоримо і про реформу державної служби. Це якимось чином дасть поштовх модернізації того державного управління, яке має отримати Україна? Я скептично можливо... на це все дивлюсь. Тобто ви не вірите в результат? Я скептично на це. Я дивлюся, я вірю тільки в одну модель. В те, що, власне кажучи, успішно в будь-якій частині світу. Це коли держава мобілізується навколо того, щоб розвивати малий і середній бізнес. Тобто інтереси кожного в інтерес держави загалом, правильно? Абсолютно правильно, так. Кожен має працювати. Тобто прагматичний підхід має бути? Ніякого, да. Ніяких сантиментів. Ну і які ж результати ви привезли тоді з Бразилії для того, щоб ми розпочали роботу по-новому? Окрім того, що ми ознайомилися з їхнім досвідом, побачили, як вони працюють, маючи стартові можливості однакові з Україною, чи зможемо ми якимось чином, застосувавши їхній досвід, змінити ситуацію в Україні? Ну, з точки зору логіки, як мінімум, це для всіх українців приклад того, як потрібно рухатись в сфері розвитку сільського господарства. Що не потрібно боятися оцих... Запускати сюди приватний бізнес, можливо, навіть компанії. Інвестиції. Зовсім. Запускати бізнес, запускати великі компанії, працювати з ними, розвиватися. Вони, розумієте, вони контролюють ринок. Ну, для прикладу, та ж Бразилія, щоб ви розуміли, вони на експорт поставляють порядка 110 мільйонів тонн сої. Україна сьогодні вирощує в 2015-му маркетинговому році 4 мільйона. Тому питати ілюзії про те, що ми велика сільхозкраїна, ну це все знову ж таки фейки, які створюються для внутрішнього споживача нашими політиками. Угу. Запас сьогодні в обробітку в Україні землі порядка 30 мільйонів гектарів. Щоб ви розуміли, в тій же Бразилії в запасі необробленої землі, які вони готові обробити, тільки немає інфраструктури, порядка 80 мільйонів. Тому, розумієте, ми думаємо, що тільки в нас земля? Ні. Я всіх розчарую українців. Земля кругом по світу. Вона є хороша земля є в Аргентині, в Бразилії, в Латинській Америці, в Африканський континент зараз віддає. Угу. Тобто нам потрібно буде займати нішу і конкурувати, не мріяти. Які процеси, окрім того, що ми маємо дозволити бізнесу, приватному бізнесу зайти у цю сферу, ми ще повинні зробити? От які процеси знищувати адміністративно-репресивний апарат? Тобто роздержавлювати все, всі процеси, Віця. Які є, Віця, тобто підприємство віддавати? Я вам відповідаю чітко і зрозуміло. За час незалежності, за 25 років, ми створили величезну репресивну населення. Величезну. Жодний уряд на всій декламації про те, що він реформатор і все, нічого не зробив для того, щоб обмежити цю адміністративну репресивну машину в повноваженнях і принаймні угомонити їхні апетити. Тобто вони, грубо кажучи, от що таке Радянський Союз? Це ж ми всі спадкоємці візантійської радянської моделі управління. Людина, яка отримала посаду, розглядала першу чергу цю посаду як спосіб власного накопичення. Як він може накопичувати ці кошти? Він буде кошмарити бізнес. От і все. Що тобто для цього має бути? Має бути відповідна концепція державної ми програми? Маємо знищувати адміністративну репресивну. Ми маємо лібералізувати всі ми умови. Ми маємо повернутися як мінімум до кількості правоохоронних органів рівня 91-го року. Це, грубо кажучи, працівники правоохоронних органів у нас було 70 тисяч, зараз 220 тисяч. Угу. Працівників СБУ у нас було 15 тисяч, зараз їх 30. Працівників податкової міліції взагалі не було. Вони зараз до сих пір бігають, кошмарять народ, розумієте? Тобто ми маємо зрозуміти, що ці люди, вони не виконують функцію створення держави, вони виконують функцію деструктивної, тобто вони знищують все, що живе, що є в державі. В результаті середній клас, бачачи цю всю ситуацію, не питаючи ілюзію з приводу політику і політичної еліти в Україні, що він робить? Він пакує чемодан і тікає. Але реформи в цій сфері ведуться. Якщо стосовно правоохоронних органів, от у нас уже замість міліції з'явилася поліція, яка не має бути каральним органом, яка була до цього абсолютно. Ну, це декларація. Давайте почекаємо, як вони будуть тобто працювати. Тобто на практиці поки що? Так. Розумієте? Нам, я ж вам пояснив дуже просто. Якщо створюється в державі Україна якийсь державний орган, він шукає собі роботу. Де він буде її шукати роботу? Він же не буде, грубо кажучи, створювати проблеми для іншого контролюючого органу. Він буде створювати проблему для активної частини суспільства. Тобто створити проблему, щоб потім її вирішувати. Абсолютно правильно. Так. Так. Заробляти на цьому. Не треба питати ілюзій. Ці органи, вони заробляють на цьому.
Ну, повертаючись до Бразилії, їхній приклад нам яскраво демонструє, але для цього має бути, як кажуть, політична воля. Політична воля має бути підкріплена конкретними напрямками дій влади в цьому саме у цій сфері. Що сьогодні ведеться з цього? Ми ж не можемо просто поговорити і сказати, що от у них добре, а у нас погано. Чином ми повинні це застосовувати у нас? Який рівень застосування і яка домашня робота має бути виконана, ну, навіть в рамках цього візиту і результатів, яких ми звідти привезли? Ефективність і багатство країни в ефективності і багатстві кожного громадянина. Тобто, якщо ви мене спитаєте, що я для цього роблю, системно, послідовно доношу позицію, що потрібно робити в Україні. Інше питання, що це державний апарат на це не реагує, тому я віддав вам чітку відповідь про те, що це модель. Доносити, яка кому вважаєте абсолютно можливим. Абсолютно, є відповідальні, розумієте, можливим. Функціонально, тобто на бумазі в нас все правильно, тільки воно по факту нічого не працює. На бумазі і в нас багато все... у вас однодумців, які так само вважають, як і ви, і можуть долучитися до цієї роботи. Я не готовий за когось відповідати, я відповідаю завжди тільки за себе. Ну, але наскільки один полівоєн на сьогодні? Зважаючи навіть на ті процеси і ту глибу, яку сьогодні ми маємо зрушити з місця. Якщо ми не будемо цю глибу зрушувати, тоді ми будемо отримувати те, що отримала Молдова на виборах. Розумієте, Євросоюз їм будує школи, Євросоюз їм будує дитячі садочки, Євросоюз їм будує дороги, а вони голосують за російський світ. Ну тоді ми будемо. Чому? Відповідь дуже проста. Тому що молдавська політична еліта створила все, що для того, щоб середній клас, активний прошарок суспільства, виїхав з країни. І осталось тільки, вибачте, люмпанізовані прошарки суспільства. А вони, вибачте, мотивовані не зовсім логікою і якимись прагматичними ідеями. Вони мотивовані виключно емоційному рівні, тому що це, як правило, прошарки населення, які мало освічені, прошарки населення, які мало працюють, прошарки населення, які залежать від бюджету. В Україні період, коли згадують події на Майдані і європейські прагнення, ми також можемо відкотитися до такого рівня, якщо... Абсолютно правильно. Я вам скажу, дивіться, я людина, яка в цьому скликанні парламенті, мабуть, найдовше жив в Європі. Європа – це не соціальні гарантії. Європа – це люди, які... Цінності? Да, це цінності. Але люди – це люди, знову ж таки. Держава, розумієте, інститут держави, він там створився 300-400 років назад. До цього інституту держави не було, були монархії. Але коли з моменту інституту... Тобто люди об'єдналися навколо якихось певна соціальна група, об'єдналися і створили оце, те, що називається держава, і ті цінності, які сформувала Велика Французька революція. Якщо ми думаємо, що ми щось змінимо в цьому житті, я відверто скажу, я дуже скептично. Давайте хоча б дотягнемося до тих традицій, які на сьогодні є в Європі. Давайте хоча б почнемо говорити. Тобто поки що. Хоча б. Нам потрібно говорити про те, що ми маємо робити. Але за три роки після Євромайдану лише почати говорити про це замало. Ну, розумієте, я ж пояснив, в нас же візантійська модель управління. Коли людина думає одне, говорить друге, а робить третє. Ну, така система була світогляду. Так, ми всі спаду перейшли... Великі очікування, масштабна міжнародна підтримка. Що ми розгубили за цих три роки? І як взагалі сприймають ситуацію в Україні та в Бразилії? Ну, по-перше, дивіться, бразильці, я відверто скажу, вони взагалі не розуміють, що відбувається в державі. В зв'язку з тим, що ми не оголосили, коли почалася війна з Російською Федерацією, ми не оголосили війну, вони не розуміють, що відбувається в Україні. Це не розуміють, до речі, так само європейці, 60%. Це не розуміє світ. І голосування в Ради ООН, це підтверджує. Тобто, якщо 76 країн. Ну, Бразилія утримується, наскільки я знаю. Тобто, вони не за і не проти, вони утримуються. Це говорить про нерозуміння того, що тут відбувається. Да, це позиція. Так. Я намагаюся їм доносити на документах, показувати. За останні три роки до Бразилії, на жаль, не було ні візиту, ні... Грубо кажучи, офіційних делегацій керівництва держави. Ні Міністерство закордонних справ, ні президент, ні прем'єр, ніхто не відвідує. Хоча це величезний стратегічний регіон, це Бразилія, на хвилиночку, це 2,3 трильйона доларів валовий національний продукт сьогодні. Це величезні перспективи для нас всіх. Ну, це велика ще українська діаспора, яка в Бразилії. Так, я зустрічався, до речі, яскравий приклад – це українська діаспора, яка живе там. Вони всі успішні. Тому що немає модель, коли держава щось дає. Вони всі розраховують тільки на себе. Зранку до вечора, вибачте, орбайте. І отримують результат. Все. Вони об'єднані. Ніхто ж їм не давав допомоги, нічого. Вони все створили своїми кров'ю і потом. І
результат дуже хороший. Ну, на своєму Фейсбуці, описуючи результати поїздки до Бразилії, ви сказали, що крок за кроком ми наполегливо відкриваємо світу Україну. От як ми можемо відкрити, ну, зокрема, для Бразилії Україну? От які напрямки нашої роботи мають бути там? От якщо говорити про економічні зв'язки і про культурно-освітні програми, які повинні уже ми сьогодні надавати на експорт? Ну, в економіці, по-перше, ми маємо показати приклад про те, що ми можемо взагалі взяти під контроль, тобто як хороші сучасні менеджери, можемо управляти тими проектами, які є. Тобто ми маємо два цих проекти довести до ладу, тому що якщо ми їх не доводимо до ладу, це закінчиться дуже погано для нас. Тобто саме за ними нас будуть і аналізувати. Абсолютно правильно. Ну, якщо ви, грубо кажучи, якщо ви задекларували, що ви можете щось зробити, доведіть. А ви приїхали, нічого не зробили, вибачте. Всі оці всі космічні генерали, Южмаші, ФБ Южне. Тобто ви зробили відповідні звернення в органи для того, щоб розібралися, чому так сталося? Я їх роблю на останніх півтора року, кожних два місяці. Я зустрічався з клубами по цьому питанню. Я доповідав, вони, ну, мені здається, що... То має бути відповідна реакція для того, щоб вони зрозуміли? Та не реакція, робити треба. Реакція – це досить таке умовна штука. Ще які напрямки нашої роботи, окрім того, що ми повинні довести, розпочати роботу? Потрібно що чітко розуміти. В зв'язку з тим, що ми втратили для себе Росію як партнера в багатьох питаннях кооперації, ми можемо швидко знайти для себе такого партнера в Бразилії в плані кооперації і військово-промислового комплексу, і аерокосмічної сфери, і того ж сільського господарства. Тобто напрямок роботи дуже широкий, розумієте? Просто нам треба чітко формувати задачу і головне – формувати кадри, які будуть ці задачі вирішувати. Набирати людей, які вміють говорити про все і про ніщо, ну, ми таких кадрів вже формуємо 25 років останні. Ви, як парламентська делегація, які побували там, і загалом група дружби, можете сформувати напрямки такої роботи? Чи ви вже... Я їх вже сформував. Я їх чітко сформував і доніс до Кабінету міністрів і проговорив ці всі напрямки. Віктор Романюк, народний депутат України, був гостем цього ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. Зустрінемось.